Рідне село у Жалобі. У останню путь провели мужнього захисника, воїна військової частини А-1556 у складі 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Карацюбу Василя Васильовича. Чоловікові було 28 років. Найперше хотів би сказати і пригадати собі, що в свій момент він пішов іще в тоді так називаємої АТО. Пішов сам, пішов добровільно, пішов, скажімо так, можливо, як в селі, в нашій парафії, правда, єдиний, хто пішов до того АТО. Повернувшись із нього, пам'ятаю, при зустрічі з ним розказував, як там було при Попасній, де мали службу. Ну, ясно, що ті події не обставилися безслідно і в його житті, в його здоров'ї. Під час АТО на фронті отримав поранення та контузію, а потім сталося те, чого ніхто не очікував – повномасштабна війна, яку розпочала Росія. Як і раніше, чоловік не міг залишитись осторонь і пішов захищати свою країну одним із перших. Як військовий, хоч і поранений, хоч і пройшовши лікування, мусив повертатися до фронту, якийсь певний час бути там. І той момент в його житті, напевно, теж не прийшов безслідно. І сьогодні ми можемо говорити багато чого, але насправді на нашу психіку, на наше здоров'я, на наші погляди впливають речі, котрі ми бачимо. Мужній захисник, який на власні очі бачив жахи війни та боровся за свою країну, свій народ та майбутнє незалежної держави. Ваш односельчанин, воїн Василь, він двічі побував там на фронті. Безперечно, ризикував там своїм життям. Безперечно, він був тим миротворцем, я би так сказав. Але той шлях, шлях того миротворця у нього є закінчений. У Василя залишилась мама та бабуся. Висловлюємо глибокі співчуття та низький уклін рідним та близьким захисника за його героїчний подвиг заради народу України.